Днями президент підписав указ про створення сил безпілотних систем. Це буде окремий рід військ Збройних сил України. У своєму сьогоднішньому зверненні Володимир Зеленський наголосив, що Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Чи достатньо Україна виробляє безпілотників? Та чи довго ще будуть ходити кораблі Чорноморського флоту в українському морі? Про це і не тільки про це ми поговорили в інтерв'ю із міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Пане Михайло, вітаю. Вітаю. Військові кажуть, що дронів не вистачає, і анонсований президентом мільйон FPV на цей рік замало, аби перемогти ворога на полі бою. Чи можемо ми виробити більше? Да, 100% можемо, і такий план і є. Буде більше мільйона FPV дронів, і також будуть інші категорії, да, тому що не тільки ми воюємо сьогодні FPV дронами, це там і потрібні розвідувальні коптери, і камікадзе, які працюють з дистанцією 40 кілометрів, і коптери-бомбери, тобто там доктринально нам потрібно набагато більше дронів різних категорій, і над цим сьогодні працюємо. І дійсно, там зараз більше ніж 100 разів збільшено виробництво, і постачання збільшені. Там тільки в грудні було поставлено в 50 разів більше, ніж за увесь 22-й рік, але все одно не вистачає дронів, все одно потрібно збільшувати інвестиції в цей напрямок держави, тому що на сьогодні вже багато є виробників, і потрібно більше фінансувати цю сферу, і ми за це боремося. І в тому числі працюємо з міжнародними партнерами, щоб залучити більше коштів. Розробники дронів, з якими я спілкувався, кажуть, що нині потрібно робити ставку на застосування штучного інтелекту в безпілотниках. Чи є виробництво таких апаратів? Так, ну я хотів би філософію трошки нашу розповісти. Ми зробили спеціально для компаній, які займаються БПЛА, можливість маржинальності заробляти 25% для того, щоб вони реінвестували ці кошти в R&D, в розробку якраз і штучного інтелекту і будь-чого, але розробку. І в країнах НАТО середня маржинальність 15-17%. І коли за півроку компанії отримали гроші, вони почали реінвестувати, збільшилося виробництво, і сьогодні маємо десь 20 компаній, які працюють над AI, який буде впроваджений в дронах. Я думаю, що там в першому кварталі 2024 року ми побачимо вже масоване застосування FPV-дронів з AI. Ну і в тому числі скоро з'являться українські аналоги ланцету, також які будуть працювати на базі AI. Якраз про аналоги ланцету. Що за дрони і наскільки вони схожі до тих російських? Ми зараз тестуємо системно ці БПЛА. Ось поки що я не буду там робити там жодних анонсів. Подивимося, точно будемо з вами бачити в соціальних мережах відео з поля бою, з фронту. Росіяни будуть жалітися на те, що їх техніка продовжує знищуватися нашими дронами по типу ланцет. Тому зараз все в етапі тестування, але все одно ці півроку останні багато компаній, вони якраз працювали над тим, щоб створити певний такий аналог, і скоро він буде в Україні. А як щодо безпілотників, які здатні летіти на сотні кілометрів і знищувати об'єкти саме глибоко в тилу ворога, чи є розробки і як в рамках армії дронів це працює? 95% напевно всіх дальніх дронів, про які ви читаєте в новинах, вони якраз з'явилися і фінансуються програмою «Армія дронів». Кожного тижня відбуваються якісь події або в морі, або на території Російської Федерації. Тобто дальніх дронів достатньо багато на сьогодні, виробництво збільшується, тобто вже є певна така конкуренція між компаніями, і це добре, ми також робили на це ставку. Тому ми можемо робити не менше, ніж робить Росія дальніх дронів камікадзе, і зараз питання тільки масштабування, тобто фінансування цього напрямку. Тобто наші інженери, суперінженери, суперменеджери, вони змогли побудувати за короткий період часу компанії, які здатні виробляти такі дрони. Питання тепер тільки масштабування. А скільки заплановано далекобійних дронів виробити цього року? Достатньо для того, щоб вразити всі необхідні цілі на території Російської Федерації. Але це вже досить така сенситивна інформація. Але їх буде набагато більше, ніж в минулому році, скажу так. Особисто мені випала нагода керувати дроном «Магура», це той, що нещодавно знищив російський ракетний катер «Івановець». Але я знаю, що «Магура» – це не межа, і розробники нині працюють над створенням більш потужніших надводних безпілотників. Що це за дрони?
Так, там питання не тільки бойової частини, питання ще в інших важливих факторах, але дійсно є кілька компаній, Сібебі, який вразив Кримський мост, і досить потужний човен Камікадзе, яким оперують Служба безпеки України, Магура, який ось нещодавно нас всіх приємно здивував своєю операцією. Тобто з'являються ще компанії, тобто також ця сфера активно розвивається, і повірте, що там є велике поле для інновацій. Знову ж таки, ми не можемо всі свої доктрини і розповідати, і деталі місій, але ми бачимо, скільки різних R&D процесів відбувається по кожному з напрямків, які стосуються човнів Камікадзе. Тобто у нас досить така технологічна нація, у нас 300 тисяч до початку вторгнення в Україні працювало IT-спеціалістів, інженерів, у нас багато талановитих підприємців. Якщо ти створюєш умови, де вони можуть отримувати контракти прозоро, розвиватися, то тоді ринок приємно вибухати починає, тобто конкуренцією і технологіями. Ну, я так розумію, що Чорноморському флоту буде непереливки під цього. Ну, там є ще багато цілей, які потрібно добити. І нарешті доб'ємо. Дай Боже. І сили оборони. Давайте будемо відвертими. Росія не відстає від нас у плані виробництва та застосування дронів. Наприкінці минулого року ви казали, що в Україні буде створено армію РЕП. На якій стадії цей проєкт? Так, в грудні вже було закуплено кілька тисяч одиниць РЕБу. Міністерством оборони зараз також в січні-лютому місяці починаються нові контракти. Тобто ми змінили полісі для РЕБу так само, як для дронів, тобто спростили правила гри для бізнесу. І те ж саме робимо для наземних платформ і для боєприпасів для дронів. Тобто це там от ключові пріоритети, на яких ми фокусуємося з Міністерством оборони. Ну, саме наше міністерство допомагає фокусуватися. Міністерство оборони багато інших проєктів, окрім цього, є. Але ми вбачаємо в цьому там суперактуальність і важливість, тому що це допомагає нам вражати велику кількість техніки щодня, щоночі на полі бою. І це зберігає життя наших військових. А як щодо армії роботів? Які роботизовані системи, платформи вже є на озброєнні української армії? Ми вже купуємо роботизовані системи по типу Рись або Шабля, які дистанційно допомагають керувати кулеметами, які допомагають мінувати, розміновувати, робити евакуацію військових. Все це тільки поки що в сотнях одиниць, але це також початок, і потрібно продовжувати це. Тобто ми змінюємо правила гри, знову ж таки, робимо все для того, щоб з'явилося фінансування більше контрактувати наземні платформи. Це, знову ж таки, врятовані життя наших солдатів. Росія має більше людей, і вона кидає людей просто як м'ясо на поле бою. Ми цінимо кожну людину, і нам можуть допомогти технології. Звичайно, що без менеджменту на полі бою, без управління якісного, технологія вона не буде працювати достатньо ефективно. Тому нам потрібно трансформувати наше управління. У нас дуже багато людей талановитих є, люди, які там ніколи не були в Збройних силах, прийшли і сьогодні мають на собі, скажімо, за собою вже десятки, сотні одиниць знищеної техніки. Люди, які себе суперсміливо, ефективно проявили, і потрібно давати їм можливість себе реалізовувати в силах оборони. І ці люди плюс технології, це в цьому є формула, мені здається, нашої перемоги. Президент Зеленський підписав указ про створення в ЗСУ окремого роду військ, сил безпілотних систем. Скажіть, як це вплине на досягнення української армії? Що зміниться? Коли ми створювали проект «Армія дронів», це якраз і про навчання, і про те, як створити правила гри для ринку і найкращі умови в світі для виробників БПЛА. Це як швидше і легше закуповувати БПЛА. Це про доктрину застосування. Ми бачили, що одним із важливих етапів буде створення окремих сил для БПЛА. Тому що це можливість акумулювати менеджмент, який розуміється в цій сфері, для того, щоб більш ефективно застосовувати БПЛА. Тому сьогодні там дуже багато буде залежати від кадрових рішень, від доктрини створення і ведення війни завдяки дронам. Я впевнений, що у президента є певне бачення, тобто ми спілкуємося на цю тему з ним. Він добре розуміє, що відбувається в напрямку дронів, які підрозділи ефективні. І сподіваюся, що у нас вийде сформувати потужні сили, які пришвидшить нашу перемогу. Побільше нам дронів і швидшої перемоги. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую.